Всім привіт! І ми продовжимо грати в URMT, або ти порожній місяць. Ця серія буде коротка, бо мені треба квапитися через 20 хвилин в одне місце важливе. Тобто ця серія буде тривати 20 хвилин. Тож тримаємося. Підмога прийшла. Бу-бу-ку! Мене оточують! Та, звідки? Я помер. Мені кінець. Нема! Та помри вже, га? От. Так. Звичайно, файна серія. Почала з того, що мене замочили. Дуже... брутально, причому... Ну давай вже, завантажуйся, бо ці завантаження, вони займають... вони займають десь... у відсотках, я не знаю, 50% ну, цього відеозапису. Так. Добре, тут вони влаштувалися, але мені потрібно йти далі, бо там було... Звідки? Не чую. Так. Так, пляшок нема, нема пляшок, я нічого не економив, знову ж таки, як жлоб останній все випив, а зараз мене можуть замочити запросто. І тому тут мені потрібно буде застосовувати мою снайперську гвинтівку, бо нема іншого виходу, патрони, набої прийдеться... вживати, як у екстреному випадку. А це не екстрений випадок, це ніякий не бос. Не бос, не шмос. Або, може мені не слід туди поки що йти, а слід пошукати десь пляшки. Так, бачите, я не помилився. Пляшки. Так, добре. Він буде там, я пам'ятаю, але я поки що піду сюди. Все зачинено. Зброя. Так. Потяг. Сюди ми не пройдемо тут. Тому давайте повертатися до того вбивці, що нас декілька хвилин назад мене вбив. І проти нього застосуємо, ну то ми тут... Уга. Так. І де ж воно? І де ж воно? Я застряг. Ах. І пляшочок нема. Ну, добре. Так. На потяг нам потрібно застрибнути, чи... Напевно, треба нам застрибнути, чи щось інше робити. Зараз ми це побачимо. Там було сказано, що треба цей... Ага, це як у Half-Life і Opposing Force, так? Нам треба цю платформу повернути буде. Якимось чином. Там... Ой, я щось взяв. А,
я пляшечку взяв. Так, і зараз давайте. Може там внизу щось є. А, ось я бачу, там, напевно, нема струму, і потрібно нам буде. Чи зараз ми будемо це крутити, а хтось вийде, так? В укриття швидко, в укриття. Це я даремно сказав. Не треба в ніяке укриття йти. Зараз давайте. Я майже впевнений, що. А, нам потрібно буде туди, так? Відправитися. Так, давайте зараз. Підемо цією стежкою. І зараз там нас явно чекають вороги. Я так вважаю, я так думаю, що там. Нема? Помилився. І що, зараз ми будемо їхати на цьому? Пляшка, пляшка! Стривай, но пляшка. Пропустив. Пляшечка. А, так у тих бідонах, напевно, не молоко, як я то казав. Напевно, в них спирт. У тих бідонах. Тепер давайте, де той. Так. І зараз, напевно, спрацює якийсь поганий скрипт. Так, як я й казав, що нам дорога туди. Але як ото відчиниться, немає навіть ніякої ідеї. Давайте зробимо збере. А хоча давайте загалом ми. Ну добре, зробимо збереження на номер 20. Так. Тепер ми. А чому я не можу присісти? Так, файно, вправилися. Вправа була доволі. Так. Кіно. Дивимося. No comments. Якийсь вибух. Бачимо люди. Ще було все нормально, як я це розумію. Механізми складні, це індустріалізація, слава Сталіну, це епоха промисловості, епоха розквіту промисловості, як я це розумію. І це йдемо ми на якісь нижні рівні. Це точно як у Half-Life першому, чи я може, ну, перебільшую може. Ми це бачимо крізь скло і хтось з ким. А, це ми, значить, ми інженер. Робимо наброски якісь, малюнки. Так, ніч, тривога. І тривога, скоріш за все, бойова. Ми йдемо у Федорі. Федора це такий капелюх. Є така операційна система. Ну, на базі Linux Федора. Написано FTO. Не знаю, що це означає. І хтось когось вбиває чи б'є, і ми як свідок. Ми бачимо, що це коїться, і ми просто стоїмо, і ми бачимо в цьому якісь механізми, машини і. Напевно, я не розумію, чи у нього вже мозок втік. І червона тека, бачите, якась фігурує в цій грі червона тека. Ну, таця тека, о, ну, тека, так. І бачимо, що, як у Крайсісі. Ну, якась ідея тут над людини в цій грі
зараз почала з'являтися і дуже часто так, не ті, що, ну, не те, що так вкрапинами, а вже так дуже чітко її видно. І мухи, і оця зірка. Оцей будинок, оця вежа із червоною зіркою. Це так чітко фігурує. Зараз буде завантаження, і не знаю навіть, куди ми. І ось та сама червона зірка. Ота вежа. І зараз ми побачимо, я буду намагатися вкластися у ці 20 хвилин. Вибачайте за те, що я кашлюю. Гра збережена, і ми потрапили, так, це якесь червоні скали, так, не буду тут дуже довго я стояти, так, двері тільки лише одні, мені цікаво, чи нема там нічого цікавого, так, завал. Загалом нема нічого цікавого. Ніяких ні пішочок. Це мені нагадує чимось Half-Life 2, епізод 1. Тиша, мертва тиша, знову цей голий п'єдестал. Зачинено, я впевнений. Також зачинено. О, дуже так вирізблені двері. Добре. Детально пожежний кран, люстри. До речі, хто не знає, що таке люстрація, то люстрація – це не те, що ви думаєте, що там люстри вішати, це зовсім інше. Так. Так, не піддається. Годинничок. Я роблю збереження на всяк випадок. Тиша, мертва тиша, це мене тривожить. І відкрита місцевість. Це мене теж дуже сильно тривожить. Ось ця відкрита місцевість і ця дика мертва тиша. Це все не до добра. Ліхтарі з Хрещатика. Це як операція, ну, це як Вольфенштейн. Там є така місія, де ми у якомусь лісі, там такий густий туман. Так. Давай, сюди. Живе? Зараз буде вибух. І вже не буде вибуху більше. Ну давайте, хлопці, вже по-серйозному з вами спілкуватися. Та хіба ж тут так стріляє? Що це за дурня? Так, поціло мене дуже добре воно поціло мене. Та я в його теж не можу в нього поцілити. Та пішов ти геть! Все здоров'я витратив. І там немає пляшочок здоров'я. Я може в цьому впевнений. Нема, бачите? А, є. Бо це така хитрість, я знаю, що у таких серйозних рівнях, де ближче до кінця, я відчуваю, що скоро тут буде кінець, театральний кінець, антракт, пауза, і буде якийсь фінальний бос, якийсь головний голова санітарного відділення. Дріт, який туди тягнеться. Це Black Mesa. Black Mesa, так. О, як це так? Залишимо на потім. Солдати.
відкривайте. Звідки палять? Звідки палять? Ну добре, добре, добре. Головне, що не звідси, бо... Так, і зараз давайте... Давай, давай вже, давай. Спи. Спи мирно. Так, зброя. І це, напевно... Ага. Відчиняє оті ворота. І зараз там хтось буде. Ззовні. Пляшка не розбита. Не розпита. Я майже був в цьому впевнений. Хлопці, сюди, я вас чекаю. Одиночний вогонь, чи ви бачили це? Так. Вистріляє свої набої. І все. Так, вистріляв набої, що аж в укриття навіть не пішов нікуди. Так, досить. У нас достатньо набоїв. І я вважаю, що у нього там нема ніякої пляшечки. Пляшечки, він... Відкрив якісь двері, і там, я відчуваю, у нас будуть зараз пляшки. А до цього ця двер, напевно, була зачинена. Там мають бути пляшки. Так, пляшка є одна, ця двер зачинена. Ні, вона відчинена, я щось тут прокуняв. А, це та ж сама двер з'їла. От я, це я такий прокуняв тут, я тут... Якби ж то не граю, а сплю. Ну давайте вже без цих нюансів, преферансів, прелюдій, шмелюдій. Йдемо туди. І можуть бути вони усюди тут. Саме з цього приводу я роблю збереження. 21. Так, зробив збереження і... Якийсь Індіана Джонс починається. О! Треба очі відчиняти. Відкривати. Це якийсь Будди. А до чого тут Будди? Так мені здоров'я моє вкрай мені необхідне, тому... Ну як, воно всім необхідне, але зараз мені вкрай важливий показник мого здоров'я, тому я буду частіше робити збереження. Ну використовувати зброю, яка дозволить мені зберегти моє здоров'я у хорошому стані. Але набоїв у мене у цій снайперській гвинтівці скоро не буде. Так, дивимося. Ой, біс, ну, до біса це набої. Зараз мені потрібно вижити. Це дійсно якийсь Індіана Джонс. Або як-то ми йшли наверх у Сталкері Shadow of Chernobyl. Так, я хочу... Це... Так, і сюди йде порожній трамвайчик.
Цитадель. Half-Life у другого. І зараз, друзі мої, я відчуваю, що скоро буде кінець, якась Ейфелева вежа. Вежа Ейфелева. І тому зараз, ну, ось ця вже... Зараз я туди дійду. Замочу там, хто буде. Відчуваю, там хтось зараз буде. Буде пальба знову. Так. Все це не даремно тут лежить. Аби ж мені тут мої пляшки не позруйнували. Хлопці, гайда, давайте будемо мирні з вами. Компроміс я для вас знайшов. Декілька набоїв. Звідки ляпали? А звідки ж? Мені ж треба спочатку дізнатися звідки. Ага, звідки бач. О, двоє, їх тут двоє. Та давай же лежи, спи. Тиха година. Патлюк, ага. Я майже був впевнений, що ми друзі. Ти живе ще? А їх тут двоє. Їх тут навіть не двоє, а більше. Та спи вже, га? Так. Давайте подивимося, що ми тут маємо. Трамвайчик, набої. Так. Завал, набої знову. Достатньо у мене цих набоїв. Пляшечки. 1% до максимуму залишився. Давайте пострибаємо. Так. Загалом, хлопці і дівчата, це все вважаю. 23 хвилина це вже занадто. Бачите цей файний трамвайчик. Зараз ми до нього заліземо. А зараз я закінчую запис цієї серії і побачимося. Всього найкращого і до побачення. Хай щастить. Бай-бай!